Хворі під Кабміном рахують дні до закінчення тендеру на закупівлю ліків. Чекають на препарати більше як півроку. Сподіваються отримати їх за тиждень. В антимонопольному комітеті кажуть, торги зривають фармакологічні компанії, які подають скарги в останній день. Виробники, в свою чергу, звинувачують чиновників МОЗу в тіньових схемах та корупції. Як виживають хворі в очікуванні медикаментів, дізнавалася Олена Царенко. Наразі в мене медикаментів вистачає на наступний день, на завтра. Отак от. Тому що батьки купують ліки потрошку. Цих ліків вистачить лише на день. На лікування родина вже витратила понад 20 тисяч доларів. Таких, як Дмитро, хто місяцями чекає державних медикаментів, в Україні більше як 50 тисяч. Они ждать не могут. И после наступления декомпенсации лечение либо уже вообще может быть противопоказано, либо становится весьма и весьма проблематично. 10 жовтня напередодні тендера в антимонопольний комітет надійшли дві скарги, які заблокували процес закупівлі ліків, каже Микола Бараш. Двічі торги зривали фармкомпанії, у яких навіть немає ліцензій на торгівлю медикаментами. Якщо ви хочете від мене отримати гарантію, що завтра не будуть скаржитись, я цього не можу сказати. Це право людей скаржитись. Вони будуть скаржити, ми будемо дати. Що ми точно можемо гарантувати? Що зараз налагоджена співпраця з Міністерством охорони здоров'я для розгляду в мінімально короткі терміни. Компанія «Валартин Фарма» надіслала в антимонопольний комітет одну із скарг. Її директор Андрій Разумний про суть претензій відповідає листом. Попытки чиновников Минздрава, которые закладывают теневые схемы в тендерную документацию, апеллировать к МКУ, бизнесу или общественности, безосновательны и, по нашему мнению, аморальны. По их логике, пусть тендер будет отменен, пусть больные останутся без лекарств, но выполнять решение АМКУ и таким образом отказаться от теневых схем – это выше их возможностей. Одна из главных причин, по которой тормозится державні закупівлі лікарських засобів та медичних виробів – це є блокування скаргами процесу закупівель. Війна йде за 2 мільярда гривень. 2 мільярда гривень роблять попитки поділити два фармклана. Їм плівать, що буде з больними людьми. Вони готові завалити всі торги ради того, щоб не виграв його конкурент. Це пікет під Кабміном. На цьому фото хвора шестирічна дівчинка показує, скільки днів залишилося до закупівлі препаратів і скільки пацієнтів померли, не дочекавшись їх. Наприкінці вересня до будівлі уряду недужі принесли кілька десятків пар взуття, дитячого і дорослого, щоб нагадати міністрам про те, що тисячі пацієнтів можуть залишитися без терапії. Прем'єр-міністр взяв на особистий контроль це питання. Дав строк чиновникам до 21 жовтня, щоб привести тендери, доправити медикаменти в лікарні. Олена Царенко, Валентина Беречко, Олександр Колосов, Перший національний.